Тимчасово без води через заміну труби залишаються жителі 8 будинків у Кропивницькому. Коли відновлять водопостачання? Який освітній проєкт запроваджують в обласному центрі? Та як планують відроджувати виробництво картоплі на Кіровоградщині? Про це і не тільки розкажу вже за мить. Добрий вечір. 250 метрів водопровідної труби замінює Дніпро-Кіровоград по вулиці Шульгіних у Кропивницькому. Наразі без водопостачання залишилося близько 8 багатоповерхівок. З ладу вийшла сталева труба, яку проклали тут ще 34 роки тому. На ділянці від набережної до центру дитячої юнацької творчості сталося 4 пориви. На закупівлю матеріалів для заміни підприємство витратило близько 100 тисяч гривень. Прослужити нова пластикова труба має 60 років. Ми плануємо сьогодні протягнути трубу, завтра провести переврізки наших абонентів, це житлових будинків, ДЮЦу і 11-ї школи. І на вечір плануємо вже дати воду населенню. Медичні маски, білі халати або ж захисні костюми – це їх повсякденний одяг. Нині вони на передовій борються із загрозою COVID-19. А без їх роботи ми не уявляємо собі візиту до лікарні. День медичної сестри святкують у світі сьогодні, відзначають його вже понад 100 років. На честь свята медичні працівники Кропивницького отримали подяки та подарунки від міської влади. Слова вдячності медпрацівникам висловив міський голова Кропивницького Андрій Райкович. Я від імені громади хочу побажати вам здоров'я, хоч ви постійно з здоров'ям інших людей маєте справу і переймаєтеся цим питанням, щоб ви самі були здорові, щоб ви самі були щасливі, щоб всі ваші плани збувалися і на мрії також вам вистачало часу. Ми глибоко цінуємо вашу працю. І не лише ми, не лише громада міста Кропивницького, громада області Кіровоградської, громада України. В професії я вже 45 років. Зараз ми працюємо в бригаді мобільній, вакцинуємо Кіровоградську область. Їздимо по районах і вакцинуємо психоневрологічні диспансери, вакцинуємо медичних працівників. Виробники картоплі на Кіровоградщині отримують від держави допомогу. Про це розповіла директорка департаменту агропромислового розвитку Марія Чорна. Зокрема, аграріям відшкодують вартість посадкового матеріалу, вартість будівництва картоплесховищ і 25% вартості сільськогосподарської техніки, придбаної для виробництва картоплі. Окрім того, в цьому році діятиме і державна підтримка виробників органічної продукції. В цьому році з державного бюджету буде компенсуватися 30% вартості сертифікації органічного виробництва. Буде виплачуватися 5 тисяч на органічну корову, 5 тисяч на гектар органічних сільськогосподарських земель. Новий освітній проєкт «СЕТУ» «Твій шлях для школярів» втілять у Кропивницькому. Досвід діти отримають від поліцейських та рятувальників. Меморандум про співпрацю підписали у міській раді. В рамках проєкту правоохоронці та рятувальники навчатимуть дітей, як уникнути та як діяти у випадку надзвичайних ситуацій. Кропивницький стане першим містом в Україні, де втілять пілотний проєкт. Навчання проведуть у школах та на тренувальній базі надзвичайників області. По закінченню учні отримають освітні сертифікати. Думаю, що проєкт вийде за межі обласного центру. Ну, от, він важливий і цілком можливо у майбутньому створити регіональний ліцей або міжрегіональний ліцей, ну, от, і бути навчальним центром, ну, от, підрозділів Міністерства внутрішніх справ. Ну, от, це також, на мій погляд, дуже важливо і найголовніше необхідно нашій державі. Кам'яний надгробок з могили засновника села Березівки Олександрійського району рятують від забуття. Фрагмент пам'ятника Осипа Бржеського валявся у чагарниках біля старої церкви. Сама ж могила досі не знайдена. Відроджувати історію села, що за 12 кілометрів від Олександрії, взявся краєзнавець В'ячеслав Чебишев. На місці побувала і наша знімальна група. А потім також зальємо це все в 86-му році. От роду.
В'ячеслав Чебишев відновлює напис на 200-річному надгрубку засновника Березівки Осипа Бжевського. Тут, у 18 сторіччі, він отримав рангові землі. Згодом село набуло статус містечка і одне з перших увійшло до Олександрійського повіту. До сьогодні збереглася лише частина надгрубку. Я взяв фарбу, все необхідне, встановив напис на цьому надгробнику, домовився з місцевою владою, з керівником ОТГ, з головою, з Андрієм Коломійцевим, що я його перенесу сюди з Кушерів до церкви. Він каже, немає справи, будь ласка, робіть. І допоміг мені це зробити. Бо він важкий і він слизький. Полірований граніт. І тому дали техніку і ми перенесли його. Фрагмент надгробку знайшли у Рівчаку за 20 метрів від місцевого храму. Колись на місці цієї кам'яної будівлі стояла дерев'яна церква, збудована у 1794 році Осипом Бжевським. Новий храм звели 120 років тому. Це не церква 19 століття, а це саме початку 20 століття. На жаль, вона збереглася, її стіни збереглися, але основна частина храму, вона потребує відродження. І саме в цьому році є така нагода допомогти відродити цю церкву, тому що 120-річчя ми будемо відмічати у жовтні місяці. До досліджень надгробка підключилися інші краєзнавці. Важливі записи знайшли у фондах Одеського архіву. Запис із метричної книги цієї Березівської церкви за 1821 рік, де говориться про те, що 30 січня, це за старим стилом, це значить десь 14 лютого за новим стилом, помер у 1821 році. Саме це Іосип Бржеський, тому що на самому надгробі там написано, що він помер на 86-му році і не вказана дата. Березівка завдяки своїм засновникам має цікаву історію, яка пов'язана з ім'ям Афанасія Фета. Відомий поет був другом Бржеських і у своїх творах згадує мальовниче село Олександрійського повіту. Тож В'ячеслав Чебишев мріє про тематичний туристичний маршрут. У мене така мрія, щоб зробити таке коло замкнуте, поїхати з Олександрію, подивитись ці місця Фета, повернутись, поїхати на Приютівку, побачити той ландшафтний парк, який зробив Сергій Кузьменко, бо люди їздять так. Але це має бути вже організовано, і щоб церква була об'єктом нашого туризму. Нині відновлений фрагмент надгробку знайшов своє місце поруч із входом до приміщення Березівського храму. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. Тренінги для молоді в рамках Дня кар'єри ЄС провели у Кропивницькому. Організували їх в Центральноукраїнському педагогічному університеті імені Володимира Винниченка. Одночасно проводили 4 тренінги в різних аудиторіях. Після лекції учасники виконали вправи, аби застосувати знання на практиці. Активним студентам роздали подарунки. Це флешки, футболки, ручки та браслети. Ми очікуємо на тренінги сьогодні активну молодь. І студентську, і учнівську молодь, які цікавляться питаннями діяльності, різнопланової діяльності Європейського Союзу, цікавляться можливостями кар'єрного розвитку, професійного розвитку, поєднання знань з сучасними вимогами європейського ринку праці. Я прийшла, тому що ми розвиваємося, нам потрібно здобувати нові знання, тож це безкоштовна можливість дізнатися щось нове. Фактично, супереч популярному поняттю про безкоштовний сир. Тож, зі здобутими навиками до успішної кар'єри. Не перемикайте, далі Марія Тарасенко розповість вам про те, якою ж буде завтра погода в області. Залишайтеся з нами. Тепло потроху почне до нас повертатися. 13 травня хмарно з проясненнями, дощу не очікується. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме 13-18 градусів вище нуля, вночі 4-9 градусів вище нуля. У Кропивницькому в день очікуємо до 17 градусів тепла, вночі 6-8 градусів з позначкою плюс. Градуси підійматимуться поступово і надалі, проте не обійдеться і без дощів. Слідкуйте за уточненими прогнозами і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».